Українські кіборги, які вийшли живими з Дебальцівського котла, передають свій досвід молодим бійцям, адже вони пройшли найгарячіші точки військового конфлікту на Донбасі і знають, що кожна секунда тут може бути останньою, тож всі рухи повинні бути доведеними до автоматизму. Те, що зараз відбувається на полігоні, максимально наближене до реальних воєнних подій. Миколаївські кіборги тренують бійців четвертої хвилі мобілізації. Обучають офіцери, які пройшли, в общем-то, то саме гарячі міста. Конкретно зараз воссоздається бой під поселком Логвіново. Це от середина февраля місяця, коли 79-я бригада пробивала коридори для підготовки виходу з Дебальцевського плацдарму. Перед наступом під прикриттям БТРів противника обстрілюють протитанковими гранатометами і керованими ракетами. Боєприпасів не шкодують. Було прийнято рішення поламати всі класичні дії согласно десантникам і використовувати танкові гранатомети в составі не по одному, не по два, а в составі своїх підрозділів. Тобто, якщо в нас в батальйоні є 9 орудій, ми їх максимально використовуємо 9 штук. Парк бойових машин 1-го батальйону аеромобільної бригади поповнився британськими бронетранспортерами «Саксон». Один із них – командний пункт, з якого керують безпілотником із тепловізором. Волонтерський подарунок тепер незамінний в армії. Тепловізор, він показує тепло, яке злучає як чоловік, так і работающая техника. В Донецком аэропорту нам очень помогало находить позиции, артиллерійські расчети, танки, бронетехніку. 30-річний будівельник Володимир Білик із Львівщини залишив удома дружину та маленьку доньку. Коли країна покликала, не вагався. Скільки тобі треба, щоб навчитись, стільки тут стріляєш, щоб ти підготував себе до автоматизму. Бо на війні там, ну, по крайній я там не був, але хлопці кажуть, що кожна секунда вона грає якусь роль важливу. Головне себе настроїти, щоб було добре. Лави десантників поповнили 15 контрактників із правого сектору. Хлопці не приховують, хочуть отримати статус учасника бойових дій і пільги родинам. Бійці першими приміряли подарунки від волонтерів – теплі флісові кофти та кепки-мазепинки. Вже не махновська банда, а все-таки офіційне оформлення нашого статусу на війні. Перше – це забезпечення матеріальне, мається на увазі військова техніка, зброя, якої в добровольчих батальйонах не вистачає. Друге – це якийсь статус, щоб ми не були розрізненими, так скажемо, групами, командами. Вже за кілька днів перший батальйон Миколаївської аеромобільної бригади разом з мобілізованими замінить на Сході товаришів по службі. Олена Горячева, Олексій Уманський, «Факти ICTV».